Привіт усім! Сьогодні хочу вам запропонувати подивитися такий цікавий міні-каталог від Avon, що у нас тут входить. Такий хіт, це міні-каталог, тут основні такі пару продуктів. От основний каталог, головний, можна подивитися на сайті від Avon, Avon.ua. От, там багато цікавих новинок. От зараз можемо подивитися хід такі продажів зараз в цьому каталогі. Це духи Faraway. От у нього тут духи Faraway для неї. 50 мл. Faraway Beyond the Moon називається. От зараз на нього знижка, от бачите, 850 коштує, а так в цьому каталогу 549 гривень. Що тут у нас входить? Це в аромат, це і що? Дика вишня, нічна квітка Bella the Night, якась от така, сандалове дерево, східний та квітковий аромат. Що у нас тут? Це у нас духи. Чим відрізняються духи від туалетної водички? От вам покажу. Туалетна водичка отака концентрація, потім парфумована вода трошки більша. От і духи найбільша концентрація. Отак от бачите, тепер будете знати, чим відрізняються туалетна вода і духи. А це у нас духи Faraway Beyond the Moon. От. І якщо ви купуєте цей аромат по цьому каталогу, то у вас є можливість, от зараз вам покажу, купити отакий наборчик. Наборчик парфумований лосьйон для тіла. Входить 125 мл. Теж ароматом, як ця водичка. Це якби будуть вони один одного доповнювати. От, і за умови придбання цієї водички духи і духи 10 мл оцієї водички вам буде в подарунок. І оцей парфумований лосьйончик. Цей весь набір буде 129 гривень коштувати. Так, його ціна. От, 380 закреслена. От, а так по акції, при умові придбання от тієї водички. От така цікава акція. Далі зараз ми ще подивимося, що у нас тут. Акція для представників. Далі, от тут у нас, да, якщо ви купуєте на 1000 гривень з каталогу, включаючи всю суму аромат Faraway Beyond the Moon, 50 мл, ви отримуєте шанс виграти один з цінних подарунків. Які у нас подарунки? Це у нас один з 26 сертифікатів Брокард. От на різні суми. Або топ-продукти Avon. От такі у нас різні продукти. Один з продуктів, топ-продуктів Avon. Які у нас ще цікаві тут є продукти в цьому каталозі. От такі парфумовані водички. От у нас по таким цінам. Оце у нас перша водичка, соковите яблуко Мімоза Сандал. Входить 369 гривень 50 мл. Потім отака ще водичка, називається Hea Story для неї. Теж 50 мл. 500 гривень. Рожевий перець, ірис, пачулі входить в цю аромат цієї водички. Потім цитрус асмантус, сливова деревна нота. Парфумована вода Incandescence. Soil для неї 50 мл, 369. От така цікава водичка. Потім, що у нас тут? Ще отакий персів. Персів Silk і персів Charm називається. Усі вони по 50 мл. Отут написано. В цей персів Charm входить, що у нас? Гарденія, мускусно-кашеміровий акорд,
персик. От. Будь-яка парфумована вода за всього за 369 гривень. От. Тут 50 мілілітрів. І також, що в цей всіл входить у нас, італійський мандарин, жасмин, мускус. Парфумовані отакі водички цікаві. От ще у нас є отакі чоловічі аромати. Теж можна на подарунок. Що у них про них пишуть? Перша у нас тут Blue Strong для нього. 100 мл, велика така бутилочка, 259 гривень. Туалетна вода, да? Бачите? Мандарин, кардамон, мускус. От потім туалетна водичка Мен для нього. Така, такий флакончик, що тут входить? Свіжа мята, яблуко, мох. 75 мл, 439 гривень. Акція теж на нього в цьому каталозі. Потім бурбон. Гаянський ветивер, димчатий бурштин, парфумована вода. 439, отакий флакончик. Що у нас? Ще раз повторю. Бурбон, гаїтянський ветивір, димчатий бурштин. Що ще у нас тут таке цікаве? Потім пур, теж для нього аромат. 75 мл, 259 гривень. Потім для неї у нас така є цікава пудра 299 гривень. Компактна пудра. Водостійка. Суперстійкість називається SPF захист від сонця 20. От. Потім 18 годин стійкості. Водостійка формула крем-пудри з екстрактом граната і вітаміна Е. От тут є два. Більш темний, холодний бежевий, світлоохранний, більш світлий, отакі коди. Потім, що у нас також тут є? Тональний крем будь-який за 219 гривень. Теж тут є багато кодів, які тут от є, можна замовляти. Тут входить ромашка і лаванда в цей. А тут входить ромашка і алоя з різними екстрактами, рослинними інгредієнтами. Всього за 219 гривень. І скільки у нас тут входить? От цікаво, навіть не бачу, да, я? Ага, 30 мілілітрів. От тут ми можемо побачити 30 мілілітрів. Матуючий тональний крем і тональний крем для обличчя спокійне сяйво. От, 30 мілілітрів, будь ласка, з таким класним дозатором. Можна собі теж замовити. А також є ще класний наборчик для нього. От, для нього набірчик всього за 329 гривень. Також є ще окремий наборчик. Це вже треба дивитися в цілому каталозі. От, в онлайн-каталог, якщо вас цікавить, я вам можу вислати. Пишіть мені в коментах, кому цікаво. Де подивитися онлайн продукції Avon в Україні. От що у нас тут входить? Гель для обличчя 3 в 1. Гель для обличчя перед, після гоління та зволожувальний засіб. Основний догляд 50 мл. Потім доглядовий гель для гоління. Основний догляд 150 мл. Потім гель для душу. Збадьорюючий океан 250 мл і кульковий дезодорант антиперспірант 50 мл. Отакий наборчик. Значить, що тут ще раз? Гель 3 в 1. Перед, після гоління основний догляд. Потім доглядовий гель для гоління, гель для душу і дезодорант антиперспірант. Отакий чудовий, освіжуючий, такі класні освіжаючі кольори. Потім також є нічний гель для обличчя, чистий кисень 50 мл, 169 гривень. Потім нічний гель для обличчя, чистий кисень 50 мл, теж 169. Відрізняється тут ще у нас додатково SPF, да? SPF тут от додавлено, не бачу, не фокусується, от тут, а тут нема, от чим відрізняється. Це у нас крем, а це Night Gel.
Отакий іще міцелярна водичка, отака є, 139 гривень. Теж отакі цікаві. І що у нас тут є? Будь-який набор за умови придбання будь-якої продукції на 500 гривень. От у нас така умова написана. І що тут у нас входить? Такий наборчик гель для душу. Малинове задоволення 250 мл, освіжуючий спрей для тіла, сироватка для волосся, ультрагладкість, олія для губ, живлення та колір, ніжна квітка. Значить, олія для губ, сироватка для волосся, освіжаючий спрей, гель для душу. Це з малинкою у нас все такий наборчик. А це у нас біла лілія. Теж те саме. Гель, спрей, сироватка для волосся і олія для губ, але ніжна квітка, оця біла лілія. Отакий наборчик на вибір за 300 гривень. За умови, якщо ви вже це би не вибирали, на 500 гривень. Таким бонусом ви можете ще добрати. Потім, що у нас ще? Парфумована водичка, отака цікава. Магнолія та жасмин та гарденія. От, аромат за 500 гривень. От. І є ще цікава така акція. Можна приєднатися до Avon у вересні та отримати знижку 25% та аромату подарунок. Отакий аромат на вибір або оцей. Якщо ви замовляєте на 1900 гривень, ви можете собі придбати один з цих ароматів на 1 гривню. За 1 гривню. З наступним каталогом, з наступним замовленням, в наступному каталозі, якщо ви будете замовляти, ви отримаєте одну з цих водичок за 1 гривню. От. І також, але якщо ви зробили замовлення не на 1900, а на 900 гривень по каталогу, то тоді ви зможете за 15 гривень придбати отаку водичку, парфумовану водичку, лак для неї 13 мл. Так що можете бути не просто клієнтом, а приєднатися. Навіть якщо просто клієнта, просто для себе ви замовили, ви можете отримати такі чудові подарунки. От, усім дякую. Пишіть в коментах, кому цікаво отримати каталог, можливо, знижку ви теж хочете отримати в Avon, або просто щось замовити. Пишіть мені в особистих повідомленнях. От, в описі мого каналу є мої соцмережі. Щоб швидше я вам відповіла, пишіть мені в Instagram чи в Facebook. От в описі можна знайти мої соцмережі. Усім дякую, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!